Ніколи країна навіть не могла уявити, що наш сусід, наш друг Російська Федерація раптово на нас нападе. Але ми повинні згуртуватись, ми повинні захищати наші інтереси, ми повинні захищати наших громадян, які залишаються без зброї, воюють за наші території, знаходяться зараз в Криму. І ми повинні шанувати їх дії, підтримувати, щоб відчували, що парламенти ми кажемо про Крим. Ми не торгуємо Кримом, ми не здаємо в оренду. І для нас вкрай важливо, щоб всі зрозуміли, що окупація почалася з Криму і деокупація закінчиться Криму. Поки останній солдат не вийде з Криму, до цього часу Росія ніколи не буде міжнародною спільнотою. Треба зробити все для того, щоб притягнути винних до кримінальної відповідальності. Я маю в увазі керівництво Російської Федерації. Це зробити все для міжнародного кримінального суду, для подачі необхідних документів. Тільки коли вони будуть відчувати на себе дійсно, що вони постраждають, тільки тоді вони вийдуть з нашої території.